Так, любі мої, ще раз хочу сказати вам добрий день, тому що при кожному включенні камери я говорю вам добрий день. Сьогодні я теж, вчора я була така в голубенькому костюмчику, да, таке я вам показувала. Сьогодні показую зелененьке, дівулечки мої. Костюмчик теж от Олександр. Ну, хочу вам ще до нього розказати. Значить, я його коли купила, Наташа говорить, ти що, він на тебе великий. Кажу, успокойся, ти преувеличуєш. Значить, влізти в нього я не могла, отут, дівчатки. Но длина була отака ще. Я йду до своєї Танюшки, говорю, Танюш, чи ж модні каплі? Вона каже, звісно. Вот, пожалуйста, по косточку штанишки. Длина убирается, у бока вшивается. Тут, девочки мои, можно, вот, допустим, Танюшка мне сделала пуговичку, можно носить полностью, как халат в его, а можно вот так вот подвязать. Но под низу діти топичек. Ну, це Борисовна каже, Світа, тут топик треба. Кажу, можно без топика, она там серьезно. Я говорю, хорошо. Хорошо, что я маю черную коротенькую маечку, девочки. Я так вот делаю. Еще раз хочу вам донести, дівулечки, пишні форми, всегда пишні. И на пишні форми можно найти дуже красивые вещи. Вот вам широкие штанишки. Красиво підв'язана кофточка. Напишіть коментарі, чи підходить мені цей костюм. Ну, зелений цвіт, це понятно, що він безподобний, що він мені підходить. Отак от я вам куплю, ти знаєте, як ота Юла, я ж люблю крутитися. Так що пишіть коментарі. Присутні мої, ну, костюмчик від Олександра, я ж вам показати. Дивіться, шортики, кофточка, така рубашечка, знаєте, так він хорошо чутенько ліг. Де що жме? От щели, перещели. Так, я вділа сьогодні другі очечки, а ну скажіть, підходять вони мені чи ні? Чи підходить мені цей цвіт? І взагалі, чи подобається вам костюм? Дівчатки, опять вам говорю, пишні форми теж можна діти, дуже красиві речі. От дивіться, шортики, от я, світулечка ваша, 110 кілограм. Ну я не стидаюсь свого веса, дівчатки, ну вони мої, вони всі мої. Подивіться, очочки такі, вроді, величко кругле, а очки такі, як квадратненькі. Теж нормально? Нормально. Костюмчик, нормально? Нормально. Говорила, говорю і буду говорити. Дівчатки, немає некрасивої жінки, немає речі, яка не підходить. Вам вона подобається, виділа і пішли. От я. Я ж позвонила, я ж його навіть не мірила. Да, Олександра мені передала. Рукава трошки піджимали. Танька творить чудеса, розрізала, вшила, підставила. Все, дівчатки, так напишіть коментарі, чи класний костюмчик, а де його взяти, ви знаєте. У Олександри позвонили, вона вам все передала. Вдруг малий, вона вам поміняє. Великий теж поміняє. Так що, дівчатки, жду коментарі.